У Венесуелі поліцейський гелікоптер обстріляв будівлю Верховного суду. Ніхто не постраждав. Пілота ідентифікували як Оскара Переса, працівника Нацполіції, який називає себе членом об'єднання борців проти корупційної влади. Він викрав службовий гвинтокрил. На будівлю суду також скинули кілька гранат. За офіційною інформацією, вони не розірвалися, однак очевидці стверджують, що чули вибухи. Президент країни Ніколас Мадуро назвав інцидент терактом та спробою путчу і розпорядився привести в бойову готовність сили протиповітряної оборони.